Велике будівництво на Сумщині. Президентську програму поступово починають реалізовувати в усіх регіонах України. Це один із наймасштабніших інфраструктурних проєктів, в рамках якого капітально ремонтують школи, садочки, лікарні та те, на що нерідко нарікають українці – наші автошляхи. У Сумах в рамках урядового проєкту вже почали ремонтувати дороги на вулиці Харківській. Це один з елементів великого будівництва. Швидко його почали ми робити. Я думаю, ще швидше закінчимо, так? Мер нашого міста обіцяє, що максимально будуть вживатися заходи для того, щоб найкоротші строки і якісно. Це перш за все була побудована дорога. Це у нас ворота, ворота в нашу столицю області. Повністю на даному відрізку у нас робиться 900 метрів, далі робиться 3,5 кілометри. Загальна кількість у нас буде 7,5 кілометрів цієї дороги, загальна довжина. Цю дорогу не ремонтували не один десяток років. Раніше тут проводили лише ямкові ремонти. 1982 року ця дорога капітально середньопоточним не ремонтувалася. Сьогодні ми повністю вирівнюємо бордюрний камінь і готуємося до укладки асфальту. Ремонтуватимуть дві ділянки дороги. Перша від Харківського мосту до перехрестя із проспектом Лужпи. І друга на в'їзді до міста в районі заводу «Сумхімпром». На дорожніх об'єктах повністю замінять асфальтне покриття на тришарове. Встановлять на місце гранітні бордюрні камені та нанесуть розмітку. Окрім цього, замінять 200 дорожніх знаків та кілька світлофорів. А ось підземний перехід, розташований в районі виставкового центру, розконсервовувати не планують. Закінчити роботи мають у найкоротші терміни. Не знаю, як вони планують завершити. Ми ставимо задачу до Дня Конституції. Да, до Дня Конституції ми перший етап, оцю ділянку, яка у нас до повороту на вулицю Прокоф'єва, ми плануємо і я думаю, що будемо брати на себе такі зобов'язання закінчити, тому що я думаю, що це не тільки ми з Романом Сергійовичем цього хочемо. На свято вже мають люди їхати по нормальній дорозі. Виконує ремонтні роботи місцеве комунальне підприємство «Шляхрембуд». Голова облдержадміністрації та народні обранці говорять, що постійно контролюватимуть роботу КП. Надалі ми будемо на зв'язку із комунальним підприємством «Шляхрембуд», який, без сумніву, у мене, вони впораються із даним об'ємом, обсягом робіт, тому що їхні ресурси, їхні потужності говорять саме про себе, про те, що ми можемо вже спостерігати дороги в місті Суми, які виконані саме цим підприємством. Тому хотілося б зараз би і власника підприємства, скажімо так, благословити, да, у цей святкові дні, в цей Великдень на виконання цих робіт. Ремонт цієї дороги фінансується з держбюджету в межах президентської програми. Загальна проєктна вартість становить 140 мільйонів гривень. Із них 80 мільйонів вже виділили. Всі депутати нашої фракції Сумської області, наші мажоритарники, особливо від міста Сум, списочники, які родом Сум, ми відстояли, коли відбувалося прийняття бюджету, ми відстояли те, щоб в бюджеті все-таки залишалося фінансування цієї вулиці, інших інфраструктурних об'єктів. Один із народних обранців від Сумщини, який входить до складу бюджетного комітету, запевняє, що дороги ремонтуватимуть по всій області. І кошти на це виділятимуться на всі округи рівномірно. Загалом цього року ми очікуємо від 1,6 до 2 мільярдів гривень на будівництво доріг в Сумській області. Це і комунальні дороги, це в кожному окрузі, мабуть, вперше за останні чи взагалі за всю історію Сумської області, за незалежної України, коли фінансування місцевих доріг розподілено рівномірно по всім районам і округам. Тобто всі отримають можливість відремонтувати частину. Всі ми розуміємо, що коштів не вистачає. На сьогоднішній день для ремонту всіх доріг Сумської області попередні розрахунки треба десь 8-9 мільярдів гривень. Нагадаємо, в рамках проєкту «Велике будівництво» на Сумщині ремонтують школу в Краснопіллі та інші об'єкти. Голова облдержадміністрації постійно інспектуватиме хід робіт.